дивно, що сьогодні у нас все-таки свято в країні. У нас День Конституції. І в нашій Конституції записано право на дитинство і на щасливе життя, яке, на превеликий жаль, нам треба зараз виборювати у дуже жорстокій боротьбі з ворогом. І Міжнародний фонд ЮНІСЕФ, який створений в світі, до якого входить там більше 180 країн світу, він своїм найголовнішим завданням якраз ставить підтримку дитинства, підтримку дітей. І разом із обласною воєнною державною адміністрацією Торгово-промислова палата сприяла підписанню меморандуму про співпрацю, в результаті чого Житомирська область отримала зараз уже більше 200 тонн гуманітарної допомоги, самої різноманітної. Це допомога, яка стосується допомоги лікарням, дитячих пологових будинках і дитячих відділеннях. Це допомога, яка стосується допомоги по охороні здоров'я і материнства. Ну і, звичайно, це допомога, яка надається для того, щоб ви могли з 1 вересня почати нормально навчальний рік. На початку війни ми у Львові познайомилися із керівництвом, з керівником ЮНЕСКО Муратом Шахіном. І я йому сказав, що в мене є мрія на своїй рідній Житомирщині показати, як міжнародні організації спільно із владою, спільно з волонтерами, спільно із громадськими організаціями, спільно з органами місцевого самоврядування, з меріями, які активно приймають у цьому участь, показати, як не на словах, а на ділі можна допомагати. Я вас ще раз вітаю з сьогоднішнім Днем Конституції. І я хочу, щоб ви передали своїм батькам, що ми всі разом переможемо. Дякую. Потиснемо руку. Мені дуже приємно робити ще одне відкриття, тому що куди ми не заїжджаємо, я просто жалкую, що в мене, коли я сюди приїжджаю, дуже мало часу відвідувати такі унікальні місця, які дійсно тут є. І робота з людьми із особливими потребами, з дітьми з особливими потребами – це дуже важка робота. І ми прекрасно розуміємо специфіку цієї роботи. Ви робите дуже важливу і дуже благородну справу. І я хочу сказати, що сьогодні всім потрібна допомога. І ЮНІСЕФ якраз є тією міжнародною організацією, яка опікується питаннями дитинства, материнства, яка опікується охороною здоров'я, створення сприятливих умов для того, щоб діти могли всебічно розвиватися. Шановні колеги, я вас хотів привітати теж з Днем Конституції. Все-таки це свято. І, мабуть, саме найголовніше бажання і мрія кожного із нас – це, щоб швидше на нашій землі наступив мир. Але ми прекрасно розуміємо, що нам його доведеться виборювати ще дуже дорогою ціною. Тому зараз такий час, коли ми повинні всі разом об'єднатися всі свідомі представники влади, наші керівники, президент показує приклад. Об'єднатися бізнесу. І от наша місія, то це якраз є симбіоз нашої роботи з міжнародними партнерами і з нашою владою. Тому що на початку війни ми започаткували співробітництво із такою відомою міжнародною організацією ЮНІСЕФ. Вона працює в 187 країнах світу. В Україні вона представлена з 1997 року. І до війни вона зреалізувала вже на десятки мільйонів доларів різноманітних проєктів. І зараз вона надає досить серйозну підтримку, в першу чергу, дітям. Завдання – це підтримати сьогодні наше майбутнє. Завдання – це підтримати маму, яка народжує дитину. І тому допомога надається в першу чергу пологовим і перинатальним відділенням. І на самому початку війни ми надали Перша допомога на Житомирщині прийшла в нашу Коростишівську районну лікарню, і вона зараз максимально забезпечена всім необхідним для того, щоб мами могли спокійно народжувати своїх дітей. І, як казав Олександр Борисович, народження почала зростати. Мені дуже приємно, що в Коростишеві сьогодні, там, де ми були і в першій школі, і в центрі дитячої творчості,
і в інклюзивному центрі. Ну, там просто талановиті люди працюють, і там дуже хороші умови на сьогоднішній день створені. Я розумію, що це праця колективу, це підтримка влади, це підтримка небайдужих людей. І тому я вважаю, що сьогодні в цей час кожен робити повинен те, що він може робити максимально. І якщо є можливість сьогодні допомогти якимсь чином, там, у першу чергу, там, рідному краю, рідній землі, ну, то наскільки я можу, я це роблю. І завдяки нашому сприянню в Житомирській області було підписано меморандум між головою воєнної адміністрації Віталієм Івановичем Бунечко і керівником ЮНІСЕФ в Україні Муратом Шахіном. Це було два тижні тому назад. Сюди приїжджали керівники із Нью-Йорка і Женеви, привозили сюди дуже потужну делегацію. І вона на сьогоднішній день дає результати. Не просто такі от разові елементи допомоги, а намічена сьогодні програма співпраці, яка дозволить на сьогоднішній день обладнати всі лікарні Житомирської області сучасним медичним обладнанням. Що стосується перспектив, міська влада подала два проекти, і я думаю, що ми спробуємо їх реалізувати, які стосуються води, поліпшення ситуації із забезпеченням водою, там проекти, які підготовлені, там здається, в інноваційній установі, да? І що стосується подальшого розвитку, то в плані забезпечення нашої лікарні теж сучасним обладнанням, і ми це обов'язково зробимо. Ну і особлива увага буде прикута також до осіб вимушено переселених, які сьогодні в силу тих чи інших обставин, вони знаходяться в досить складній ситуації. І тут ми працюємо не тільки з ЮНІСЕФ, тут ми працюємо з управлінням Верховного комісара в справах біженців. Ну і, звичайно, я хотів би сказати, що мені дуже приємно, що Іван Михайлович, мер міста, і керівник відділу охорони здоров'я Оксана, вся команда, вона настроєна на те, щоб максимально використовувати можливості, які на сьогоднішній день є. Так що теж велика вдячність, і я хочу сказати про всіх наших представників громади. Дякую. Ми виїхали далі, але ще не все. Знають, цінують, і чим можна, будемо допомагати.